Прийшли вранці на роботу, а тут виламані двері, а увесь небагатий крам сільського магазину винесено. Коли приїхали, все було, ну, спочатку вікно, розбите повністю вікно, виламані решітки, і з другої сторони там взагалі двері виламані. Викрали у нас товару приблизно на 3 тисячі гривень, поки по попередніх підрахунках. Ну, з холодильника все забрали, там і крупи. Брали майже все підряд, і алкогольні напої, і крупи, і кондитерські вироби. Брали все, що було. Консерви, консервація там. Злодії не гребували нічим. З останніх пограбованих ними літніх будиночків брали навіть постіль і посуд. З тильної сторони відкрите віконце невелике, виламані решотки. Серйозно тут не було що красти. Тому що я все вивожу в Житомир, тут я зимою не буваю, приїжджаю, тільки навідуюся. Мені обідно за односельчан, які приїжджають літом, щоб обробити огород. Дуже обідно за їх. Таке ставлення, що їх треба четвертувати, цих людей, що вони ходять. Потрошку руку відрубати, щоб воно не лізло нікуди. Загалом сліди грабежів цієї злочинної групи були у декількох районах області. Та все ж у ході спеціальних заходів машину, яка прямувала до Житомира, з двома підозрюваними та викраденим було затримано. Спільно з співробітниками управління карного розшуку та УДАІ ОМВЗ України Житомирської області були затримані злочинці, які скоїли крадіжки. На даний момент з Чуднівським райвідділом, слідчим відділом проводиться документування їхніх злочинних дій в декількох селах Чуднівського району та приймаються міри по встановленню інших місць скоєння ними злочинів. Крадіжки скоювалися з магазину та із будинків, де не проживають люди. На даний момент відкрито кримінальне провадження, даний факт внесено в реєстр досудових розслідувань і приймаються міри по арешту затриманих осіб. Затриманими виявилися 40- та 35-річні жителі обласного центру, що раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення подібних злочинів. Нині правоохоронці встановлюють, куди реалізовувалося викрадене. Адже лише за попередніми даними, затримані причетні до близько 40 крадіжок, вчинених на території 6 районів Житомирщини. Причетним до скоєння цих злочинів загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.